Ти докоряв мені, що я чужа кров. Я ж дарувала тобі свою любов. Твоя донька Оля. Леся кілька разів прочитала цей напис на невеличкому цвинтарному надгрібку і схилила в задумі голову. Ні, вона мусить розшукати свою сестру Олю, особливо тепер, коли поховала єдиного брата. Повинен же хтось у селі знати, де вона. Оля. Леся знала про неї. Знала, що в її тата була позашлюбна донька, і що він її дуже любив. У пам'яті зринав неясний спомин з дитинства. Тато приводить додому у неділю біле кучеряве дівчатко. Воно горнеться до нього, весело щебече, а мама сидить коло вікна з погаслим поглядом. Коли Леся трохи підросте, то люди їй розкажуть про її тата Миколу і про Олю. Того далекого 1945 року Микола, тоді ще не одружений, полюбив жінку, в котрої вже було двоє дітей. Її чоловік загинув на фронті, отож Микола зібрав свої нехитрі пожитки і перебрався до Катерини. Невдовзі народилася їхня спільна донечка Оля, як дві краплі води схожа на нього. Вони вже збиралися взяти шлюб, як тут, немов грім серед ясного неба. Катеринин чоловік Петро живий і повернувся в рідне село. Цю звістку приніс, примчавши на велосипеді, Катрин сусід. «Уявляєш, живий Петро! 7 кіл пекла, каже, пройшов на війні, але Бог допоміг повернутися до дружини і діток», – захекано розповідав сусід. «У крамниці гостинці для синів купує. Ніхто йому нічого не сміє казати. Так що, Катре, ти вже якось сама». Жінка безсило опустилася на стілець. В колисці мирно сопіла Оля. Старші сини на дворі лущили квасолю. А Микола був на пасовиську. «Боже, що ж тепер робити?» Вона так і не змогла зрушити з місця. Лише закам'янілим поглядом дивилася на колиску з малою. «Катрусю, рідна, я повернувся! Як виросли наші хлопчики!» Почула в сінях вже призабутий, але такий рідний голос чоловіка, і за мить він же був на порозі. Гучний, незнайомий голос розбудив Олю, і вона голосно заплакала. «Це чиє мале?» – розгубився Петро. «Катре, чому ти мовчиш?» «На тебе ж похоронка прийшла! Двоє синів, господарство, чоловічі руки потрібні були. Та й Микола добрий був і працьовитий. Петре, прости, якби ж я знала, що ти живий!» Кинулася до нього і обняла за шию. Він так і не зміг обняти свою, чи вже не свою дружину. Боже, він так поспішав додому, а тут? Але ні, це його Катря, це його сини, це його хата. Це задля них він вижив у такій страшній війні. Рипнули двері, і на порозі став Микола. Він зрозумів усе без слів. «Микола, ми з Петром брали шлюб у церкві. Нас двоє синів», – тихо мовила Катерина. Микола мовчки почав збирати свої нехитрі речі. Підійшов до коляски. «А як же Оля?» «Ти можеш взяти доньку з собою», – глухо запропонував Петро. Катерина метнулася до колиски, але її шлюбний чоловік рішуче стримав її за руку. Микола взяв донечку на руки і вийшов з хати. «За колискою і паленками зайду ввечері», – не обертаючись, мовив на порозі. Мачуха, з якою він жив після смерті батька, до того, як прибрався до Катерини, зустріла з його з дитиною насторожено. До неї вже дійшла звістка про повернення Катериного чоловіка, але до появи у хаті немовляти вона не була готова. «Чи ти маєш розум, Миколо? Воно ж іще грудиться. Що ти з ним робити будеш? Як будемо раду давати?» «Та якось будемо», – відрізав Микола. Але витримав лише 3 дні. Маля весь час шукала материні груди, жалібно схлипувала. А після того, як Микола поїв його розведеним козячим молоком, мучилося від колюк у животику. Після 3 безсонних ночей, що супроводжувалися страшним зітханням мачухи, Микола не витримав. Взяв донечку на руки, міцно притиснув до себе, потім перехрестив і рушив до Катерини і Петра.
«Ти ж бачиш, мале воно ще. Не може без мами», – не дивлячись в очі Катрі, мовив він. «Погодуй хоча б до року, а там заберу. І ти, Петре, не осуджуй. Хто знав, що воно так повернеться?» «Та що вже там?» – махнув рукою Петро. «Діло житейське. Ти замалу не переживай, не ображатиму». Так і почалось Миколине життя без коханої жінки та донечки. Дуже тужив і за Олею, і за Катрію, не знаходив собі місця, почав заглядати до чарки. «Ото зав'язала тобі світ та Катерина», – зітхала мачуха. «Пропадаєш через неї, та ж поглянь, скільки гарних дівчат довкола. За тебе кожна піде. От хоча б сусідська Настя». І треба ж, наступного дня Микола, виганяючи череду, зіткнувся з чорнявою меткою сусідкою. Та, глянувши на нього, зашарілася і опустила очі. І чоловік зрозумів, що він не байдужий дівчині. Відтоді почав частіше кидати свій погляд на сусідське подвір'я. А за 3 місяці вони розписалися. Ще через 9 місяців у молодого подружжя народився Іванко. Невдовзі Настя завагітніла вдруге. Про те, щоб забрати Олю до себе, уже не йшлося. Мала вже звикла до своєї мами, братиків, тата. Хіба про неї ліпше буде турбуватися чужа жінка? Тим більше, що знала Настя про велику Миколину любов і ревнувала. Та Микола не зважав. Забирав у неділю Олю, приводив додому. Казав Іванкові та молодшій Лесі, аби бавилися із сестричкою. А Настя дивилася на все те погаслим поглядом. Розуміла, що серце чоловіка досить належить Катерині. Не судилося їм бути щасливими. Та й Іванкові з Лесією не судилося вирости при батькові матері. Якось Настя пішла помагати сусідам на весіллі. Щинилася негода, і її на смерть вразила блискавка. А Миколу, що ходив з того часу немов затуманений, збило авто. Отак лишилося 2 діток сиротами. До Олі доля була прихильнішою. Після смерті Миколи Петро і словом не обмовився, що це не його дитина. Любив як рідну дочку, дбав про неї, так як про своїх старших синів. І лише на старість, коли став немічним, раптом прокинулася у ньому образа. «Не моя ти кров», – почав докоряти. «Усе своє майно залишу рідним синам». Оля мовчки страждала. Ні, не через майно, а через те, що той, кого вона все життя любила як рідного тата, відрікся від неї. І цей біль заговорив у ній тоді, коли вона замовляла надпис на цвинтарному надгробку. Бодай на граніті хотіла запевнити тата, що любила його як рідного. Втім, у своїх молитвах згадувала і рідного батька. Знала, що вдалася у нього вдачею. Тато Микола, казали люди, мав неабиякі музичні здібності. Мів на весіллі за хвилинку про будь-кого дотепну коломийку скласти. Отак і Оля любила музику та спів. Вийшла заміж, народила донечку. На жаль, вона молодою пішла з життя через ускладнення, які дав цукровий діабет. Найстарший брат також помер. Середущий опинився в далекій Росії. Не раз думала про сестру і про брата по батькові. Але вже давно виїхала з рідного села. Там залишилася тільки її тітка. Хіба що через неї щось довідатися. Тим часом Леся вже випитувала в тієї тітки телефон Ольги. І поверталася додому, притиснувши до грудей клаптик паперу з номером. «Доброго дня! Ви Оля? А я сестра!» «Сестричко!» – почула у відповідь. Минала година, друга, а 2 сиві жінки, мов рідні сестри, зі сльозами на очах, ніяк не могли поставити крапки у своїй першій за все життя розмові. Із усього серця шкодували, що прожили декілька десятиліть, не спілкуючись і не шукаючи одна одного.